Ми вже на рецепції готелю Авала. Зараз будемо реєструватися для того, щоб поселитися. Як бачите, все стоїть за склом, тут тільки ось такий отвір. І всі працівники в масках, ми теж таке прохання на вході. Спа-центр знаходиться прямо, право ліфт, мінус правий етаж. Працює з 9 утром, з 8 утром до 9 вечора. Там є відкритий закритий басейн, тренажерний зал, джакузі і сауна працює по Божому 16-20 часів. Wi-Fi, Авала Resort & Villas не треба. Карточки на рушники, якщо ми їх загубимо, 15 євро один. А чого ви не в готелі сидите? Бо ми працюємо. У нас... Катерина, приємно. Анжела. Вона працює, Тетяна. Таня. Кажи, що відбулося тільки, що... Ми заселяємося в Авалу і паралельно просимо інспекцію. Але приїхали дівчата з прес-туру, які проживають в іншому готелі, теж в іншому місті взагалі. За стінами там все знаходиться. Там маленькі улички, там всі бари, ресторани, шопінг, бутиці, все. А вход на стіну був платний. В этом году теж платний? Ну, да, на цитаделу главную платний, да, сейчас вот. А прогулка по старому городу бесплатная. Ну, на... Ну, построен так, что вот у него три блока, вот это три новых, модерных, как видите. И вот этот старый каменный блок, который построен в 1937 году, и тут начинается история. Это один из самых старых отелей в Будве. Все супериоры и фамилии апартмани находятся в этих два блока, то есть три, а в этом... Слева знаходяться стандартні номера, староявлені луксузні екзекутив апартмани. В этом году отель начал работать на завтраках, ужинах. И как и планируете? Он в этом году только на завтраках, ужинах и доплату можно доплатить за обед. А у нас, когда ну, нормальные времена, скажем, есть и all-inclusive концерт. Да, да. А за обед? Только, да, breakfast, dinner, а в этом году обед. А обед – фиксированная стоимость? 14 евро на человека в обед. 300 гостей? Нет, маска, все маска. Пока находимся внутри отеля, надо маску. Включена стоимость проживания. Оборудование кинезис, кто понимает, кто занимается, это вот это последний техникум. Старый город. Старый город. Так, ну и крытый, только сейчас никому не интересно. Тут. Ну, есть немножко людей, как видите. А есть там сауна. Да, да. Turkish baths, спа, вот эта сауна. И... Вот я этот отель вот, можно назвать отель с видом, потому что, ладно, немножко уже открывается. А тут сауна. Вот везде виды. Если видите, везде стекло. Да. Реальне просто розташування, це вид на старе місто, вид на острів Святого Ніколи. 60% завантаженість, ось нам підказали. На зараз. Це непогано. Досить непогано. Як видно звідси, чимало з дітьми маленькими відпочивають. А скільки в этом году магрем стоїть? Не знаєте? 10, по-моєму. 10. Угу. Пляж до скольки открыт? До скольки можно купаться? До 7. До 7. А сами берем или нет, выдают? Да, повара дают, ну просто выбираете там. И вот. Вот девочка уже спустила, так что вот это наш ресторан, там алфреско и сейчас большой вот этот. Большая терраса, можно вот посидеть там вечером очень. Вот этот шведский стол тоже, если меньше 50 человек, тогда а-ла-карт. Поэтому мы просто в этом году подстраиваемся под... Вот. Есть, требования есть, но к относятся так, как у нас. 50 на 50, я вообще не верю. Юрий Иванович, звідки у нас ці маски? Ці маски у нас з самого першого рейсу з Альфом. Юрій Іванович просто хитрий, він набрав більше, ніж положено. Що з твоєю, як заселяємо? Різниця є в відах, коли ми продаємо, напомніть? Зараз скажу. Є у них кастел в Юрі. Якщо хочуть, від 20 євро додатково в день.
Супериор. Это стандартная категория? Базовая? Нет, є стандарт, а это выше, супериор. Маємо номер Superior, це друга категорія, ну, якщо ми зумерахуємо, за те, що був класний вид, ми зараз його побачимо, доплата 20 євро в день. Душкабіна. Окрема душкабіна. Фен. Є. Фен, фірст, Андрій. Андрій. А, Аудрій. Ну, Андрій. Ну, Андрюха. Спальня. До речі, білизна і меблі доволі гарні якості. Але трошки, диви, стіни подовбані, так, там, і, ну, є, ну, ну, моменти є, там, побито, ну, трохи є. Качали, головою хтось бився. А це так схоже, знаєш, як отут туалетний папір і трохи цей, ну, втулка оця. А, від паперу? Так. А ось подивись, який звідси краєвид на старе місце, це круто. Угу. Бо привіт. Тут ще є вітальня. Вітальня. Така як зона. З телевізором. Тут є цілі диванчики, тому то не зовсім правда, що тут немає. Дивись, як гарно. Все є, так. Гарно. І в інших номерах також є номери. А якщо хочуть, дві машини. Міні-бар. Відчиняй. Пустой, він пустий, у нас порожній. Його не підготовлюють для туристів. Була ситуація, що як-то вони, гості, думали, що це все безплатно, і нам вже немає ні часу, ні як-то персоналу, щоб це все перевіряти. Все п'єць, от тут. Ага, тобто тут гардеробна. Да, да, тут ціла гардеробна, є халати. Халати. Зверху у нас є ковдра. Ковдра. Угу. А халати є, а тапочки теж. Да. Угу. Стандарт є з видом на море? Да. Вот, вот эта сторона, они все вот, ага, как раз свечи. А какое максимальное размещение в стандарте? Два и плюс один, ну это... Экстрабет? Это инфант или это будет экстрабет? Это будет экстрабет или... Вот раскладная? Это, как, ну всегда раскладушка. А, только раскладушка. Ну, стационарные кровати не ставите? Нет. Ага, поняла. Хорошо. А є коннекти? Софа тільки в супериори. Є коннекти? Є коннекти, але вони це executive and luxury suites, вони їх не продаємо. Ну, продаємо, але за великі гроші. А по номерам ще питання вілли. Зараз не працює? Зараз не працює. Тільки резортова частина. Yes. Супер, ми благодарим вас за проведену для нас інспекцію. Для вас був що Юрій попало? Гапоненко, був Гошта Олексій, це був такий огляд, реально, що попало. Ми обов'язково в дівчат зараз візьмемо інтерв'ю і викладемо його окремо.